Порізав дерева та завдав значних збитків Дрогобицькому лісогосподарству. Під час розслідування слідчі Дрогобицького районного відділу поліції встановили, що 23 лютого 52-річний чоловік зрізав на території урочища Іванники дерева породи граб та бук. За незаконну вирубку проти чоловіка відкрито кримінальне провадження. За скоєне чоловіку може загрожувати до 3 років позбавлення волі. На західному обході міста Львова відбулася дорожньо-транспортна пригода за участі 2 транспортних засобів. 39-річний водій автомобіля Peugeot не врахував дорожнє покриття та не впоравшись з керуванням здійснив зіткнення з іншим авто. В результаті автопригоди ніхто не постраждав. Частково було ускладнено рух транспорту в сторону кільця вулиці Городоцької. Трагічно завершилася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі Мукачево-Роготин між населеними пунктами Зубівка та Залужжя. Внаслідок зіткнення 2 легковиків «Фольксвагена» та «Шкоди» обидва водії загинули на місці події. Також загинула і пасажирка «Шкоди». Як встановили на місці автопригоди, автомобілем «Фольксваген» керував 21-річний поліцейський співробітник сектору реагування патрульної поліції, котрий перебував поза службою. Обставини автопригоди з'ясовуються. В Сарненському районі нетверезий водій спричинив ДТП із 3 травмованими. На місці автопригоди вдалося встановити, що близько 1-ї години ночі поблизу села Іванівка 30-річний місцевий житель, рухаючись на автомобілі Volkswagen Passat, здійснив зіткнення з автомобілем Peugeot Partner. Від удару Peugeot вилетіло на зустрічну смугу, де зіткнулося з автомобілем ВАЗ. В результаті зіткнення водій ВАЗу, водійка Peugeot та її пасажир отримали травми. Від проходження огляду на стан сп'яніння на місці події та у медзакладі водій відмовився. В Рівному невідомий чоловік підпалив позашляховик. Близько 1:15 ночі в районному центрі виникла пожежа припаркованого авто. Як встановили на місці пригоди, автівка належить 35-річному рівнянину. Автомобіль було повністю знищено вогнем. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Особа палія встановлюється. 30-річна жителька одного із сіл Хмельницького району влаштувала вдома нарколабораторію. Виготовлений амфетамін вона збувала оптовими партіями за попередньою домовленістю з клієнтами. Під час обшуку в будинку поліцейські вилучили кошти, отримані від злочинної діяльності, блокнот із записами, де зазначено пропорції та інгредієнти, які необхідні для виготовлення амфетаміну. Жінку затримано до рішення суду. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі слідчі дії тривають.